Нові, сучасні, замість застарілих. У Дніпрі продовжують оновлювати муніципальний електротранспорт. За останні роки місто придбало 96 нових тролейбусів, а до кінця тижня їх стане ще більше. На Південмаші завершили зборку останніх трьох тролейбусів із 33 замовлених. Ми забираємо крайні, не останні, а крайні три тролейбуси, які в рамках програми розвитку муніципального електротранспорту на кредити Європейського банку реконструкції та розвитку ми покупали у Южного машиностроїтельного заводу. На Південмаші, розповідають, радіють будь-якому замовленню, щоб зберегти робочі місця і виплачувати людям зарплату. Тому і комунальну техніку збирають, і тролейбуси. Говорять, потужності дозволяють щомісяця видавати на гора до 100 тролейбусів. Наразі підприємство завантажене на 80%. Партію машин, які Південмашу замовило Дніпро, комплектували протягом 8 місяців. Приходить остов, будем так, кузова, і комплектується іменно здесь, у нас на заводі. Тобто люди получають роботу, є робочі місця, кожен день около 100 чоловік, якщо загрузка є, то працюють. Тільки-но замовники прийняли товар, нові тролейбуси рушили до депо. Водії задоволені. Олег Рожко за кермом багато років, каже, порівнювати нові та старі тролейбуси, наче зіставляти «Мерседес» і «Жигулі». Машини мають кондиціонери, низьку підлогу та систему просідання на зупинках. У салоні – двостороннє інформаційне табло, відкидний пандус та місця для дитячих і інвалідних візків. Дуже комфортабельні, м'які машини, економічні. Є кліренс, який наклоняє, щоб можна брати людей з інвалідністю або там, з дитячими колясками. Це, ну, люди часто їздять з дитячими колясками в парк Шевченка погуляти. З Сокола виїжджають і їдуть аж в парк Шевченка погуляти. Але Дніпро не лише купує нові тролейбуси, кажуть у департаменті транспорту міськради. Депо номер 2 – потужна база для капітальних ремонтів трамваїв і тролейбусів. За місяць ремонтники можуть зі старого корита зробити просто цукерку. Раніше акцент робили на відновленні ходової частини, двигуна та електрообладнання. Зараз тактику змінили. Коли тролейбус виходив після капітального ремонту на лінію, звичайний пасажир не бачив взагалі, що відбувалося з тролейбусом. Тому було прийнято рішення про те, що ми не відновлюємо тільки технічні характеристики, а відновлюємо ще й інтер'єр і екстер'єр, так називаємо. Бачите, він вже йде в лазурному цвіті, повністю з кодом, дизайном міста. Нині у майстерні депо ремонтують 4 трамваї, які незабаром курсуватимуть Дніпром. А новенькі тролейбуси з Південмашу поїдуть у рейс вже цього тижня. Альона Вітрова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».